Планета кіно. Це щось. Усе почалося з цієї камери. Більш ніж 10 років тому вона змінила моє життя. Завдяки їй я дізналась про Україну та Голодомор. Вона належала моєму прадіду. І тепер це для мене особлива сімейна реліквія. Символ правди про геноцид українців. Мій прадід Олександр Вінербергер став випадковим свідком Голодомору в Україні. Цією камерою він зробив історичні фотографії. Олександр хотів, щоб світ дізнався про геноцид українців. Але знищення України триває дотепер. Настав мій час розповісти правду про це.